Небезпечні розваги. Криворізькі патрульні з рятувальниками дістали дітей з Глеювацького кар'єру. Як себе чувствуєте? Майже 600 трубочок з метамфетаміном. Патрульні затримали наркодилерів. Товариші, поняти. Пістолет з маркуванням П-88 компакт. Попався. Поліцейські затримали чоловіка, який здійснив крадіжку з автомобіля. Откуда регістрівка? Відсюди. Володимось, говорить, чому ти в машині регістрівка? Про повсякденні будні криворізьких копів щоп'ятниці о 20:30 на Першому міському.